Вітаю на моєму каналі Політеска. Канал про життя навколо мене та про все, що мене оточує. А сьогодні в мене розпаковка, інтернет, покупки, закупки. Я взагалі не інтернетний шопер. Покупець. Але от зараз повелася на рекламу з Інстаграму. Придбала ультразвуковий очищувач за 349 гривень і мені впарили лампу-прищепку. В інтернет полізла, а там вона 256, цей очищувач. Але менше з тим, треба інтернет штудіювати перед кожною покупкою. Але починаємо розпаковку. Купила, значить купила. Чи сказати придбала, значить придбала. І ось ця лампа-прищепка. Технічно я читаю вночі, і тому у нас зараз тест-драйв. Тест-драйв, як причепити цю прищепку для того, щоб вона виконувала роль і прищепки, закладки до книжки, і самої лампочки. Розбираюся, як її підключити, як вона працює. Поки що для блондинок таке враження, що її дуже довго хтось уже використовував, зато методом тику у мене щось включилося. Тепер провіряю, інтенсивність працює, все працює. Технічно в інтернеті вже в кінці полазила, подивилася, що плюс-мінус такі ціни, починаючи від 200 гривень, закінчуючи 2000-3000, в залежності яка лампа. Але маємо те, що маємо. По суті справи, я не шкодую, що це придбала. А тепер у нас розпаковка основної, в общем, предмету, який я замовляла. Це ультразвуковий очищувач для всяких потрібностей. Технічно в рекламі йшлося про очищення окулярів. Оскільки я окуляри ношу для читання і для вишивання, то такий очищувач для мене був би досить таки придатний. Виявилося, що він працює від батареїк, батарейок немає, і тому у мене в планах придбати батарейки, і вже тоді ввечері щось будемо дивитися. І для себе запланувала ті речі, які я хотіла би спробувати очистити. Це браслетик, я його купила тоді, коли купувала і шукала серветки для моєї роботи. Оці кам'яні коралики, вони такі досить важкенькі, і на них не видно, брудні, не брудні, але вони чужі. От, я такі речі люблю, я їх мию, полощу, в солі замочую і так далі. З цими я не робила нічого. От, але ось ці бусики, бачите, які вони брудненькі. І якраз цей бруд у нас підійде під тестування цього девайсику. Оці октаїдри, чи які вони там металеві, це магнітики. І тому на цю кубку налипло багато дечого. А тут у нас головний помічник, кіт Серега. І як це без нього пройдеться хоч що-небудь, що у мене робиться за столом. Без нього нікуди. І от я збираю всі девайсики, мусила зібрати, тому що кіт буде хазяйнувати, поки я буду на роботі. А де це у нас кіхтик взявся? Ми ж тиждень назад кіхтики обстригли. О, пропустили кінжал. Ой, яка в мене асоціація нехороша. Хто в Україні, той розуміє мене. Помимо кота Сереги, катуточка теж в компанії, готовий мити вікна. Як потепліє, так і підемо мити вікна. Ну що, Серега остається головним, прийдеться забирати лампу зі столу, тому що
тому що полюбить її і скине. І от я придбала батарейки і тепер буду заправляти девайсик. Як всі блондинки, я захотіла відкрити не з тієї сторони, але здоровий глузд переміг. Серега тут як тут, як без нього, заправляємо наш девайсик. І такі в мене не сумління, а ну, таке цікаве відчуття, що з того можна заматюгаюся. Роя не вийде нічого, але продовжуємо. Експеримент повинен бути експериментом. Беремо кам'яні бусики. І якщо в рекламі опускається окуляри. Я, до речі, не знайшла, де її скачати, щоб показати вам очікування і реальність. І от я вважаю, що ці бусики досить такі брудні, але не бачу я якоїсь там бурхливої реакції. Ну, двигається вода, ну, хвилі якісь йдуть. Ну, це, мабуть, не для моєї психіки. Сидіти і чекати, поки воно у нас запрацює. Відповідно, прибираємо ці бусики і будемо класти більш брудні. Явно брудні, погодьтеся зі мною. Бо ті жовті бусинки, вони такі, як би сказала бабця, лепом обліплені. Я не знаю, чому я їх купила, але мене якраз от зацікавили жовтенькі бусинки. І я якось його навіть бачу в одному виробі. Колись я вам покажу свою колекцію бусиків, які я хочу половину переробити. І от зараз дивимося, і по факту з цих бусиків щось починає відслоюватися. Але повторю про свою слабку психіку. Відповідно, ждати результату, мабуть, я не буду. Хоча, бачите, уже щось починає плавати. Це, мабуть, великі куски лепу. І тому приймаю рішення залишити його до вечора, щоб воно відмокало. І тоді може воно краще. Ну що, вечір наступив. Нічого не виходить. Добавила мило. З добавленим милом теж, мабуть, нічого не вийде. Такі в мене передчуття. Але давайте будемо чекати. Шкода. Не так шкода грошей, як шкода того, що воно не виконало своїх функцій. Браслетик витягуємо. Він не поміняв ні кольору, нічого. Але будемо вважати, що він чистий. І тепер дивимося, ну, браслетик не змінився, і дивимося бусики з лепом. Бусики з лепом. І от видно, бачите, ну, бруд брудом. Технічно це самий научний приклад того, що воно би повинно було би спрацювати. Ось дивіться, який бруд. Шкода. Я настільки сподівалася, що я перечищу цим девайсиком всі свої бусики і буду з них творити або витворяти. Ну що, надія помирає останньою, чи сподівання. Ну, нема такого вау-ефекту,
Як я потім залізла в інтернет, відгуки на цей девайсик. Не чистить зовсім, за швидку доставку дякую. Сарказм, сарказм. І от, взяла ці бусики. Ох, який леп, ох, які брудні, ох, які брудні. І пішла старим дідовським чи бабусиним способом, зубною щіткою, миємо наші бусики. А зубною щіткою виходить. Ну, бусики вже починають розсипатися. Але подивіться, яке брудне. Яка щітка брудна. О, який бруд. І вода брудна. Звичайно, я її буду на потім ще раз перемивати. Але подивіться, як вони блистять гарненько. Блискить. І тут цікаво, пластик це? Чи це все-таки щось якесь натуральне? Магнітики тримаються вкупі. І от перетираю, підсушую і починаю розбирати. Раз у мене не вийшло з ультразвуковою чисткою, то я зробила це ручками, так як ми всі звикли робити. І ось починаю розбирати. І навіть запчастина, чи як сказати, комплектуюча від салату, і та пішла в діло. От цікаво, ці магнітики мають якусь назву. Десь я колись читала, але я не настільки продвинута в ньому, щоб розказати вам про що це за метал. До речі, записалася на неділю, на 18 лютого, на якийсь захід по камінням. Каміння як обереги, каміння як краса, що таке означають ті каміння, ті прикраси, які ми одягаємо. Сподіваюся, що в інстаграмі мені дадуть відповідь, і я в неділю схожу, бо мене дуже цікавить каміння. Я дуже люблю отакі цяцьки і з тих цяцьок щось робити. До речі, моєму каналу рік і трошки, але я ще не зробила ні однієї прикраси. А мені хочеться зробити текстильні прикраси, текстильні бусики, використати в текстильних бусиках отакі розібрані бусики з інших матеріалів. І я сподіваюся, що я колись покажу вам свої задумки. Якщо знайду старі фотографії, то покажу вам, які комбіновані прикраси я робила з каміння та тканини. Навіть не тканини, а шифонових шарфіків. До речі, виходило досить такі гарні вироби. Це мене сестра їхала до своїх подруг і сказала, треба щось їм привезти в подарунок. І я за одну ніч з допомогою, звичайно, сестри, вона мені нашила тканинних компонентів, і я наробила всяких бусиків. Цікаво, чи залишилися в неї ці фотографії. А то би хотілося б подивитися. Ну, кіт Серега, як завжди.
Вибачте за бардак на моїй прикроватній тумбочці. І ось ми маємо комплектуючі. До речі, камінчики, оці кристалики, і жовті, і білі, мабуть, брудні, магнітики, це металеві бусинки, а оці досить таки мені сподобалися, і я їх використаю коли-небудь. Я маю вам що показати.